Закарпатський територіальний центр екстреної медичної допомоги отримав сучасний реанімобіль в рамках проєкту «Інтерек Любельський для України». Окрім закарпатської екстренки, такі авто надійшли до Львівської, Рівненської та Волинської областей. Дійсно, ми відчуваємо підтримку зі сторони Європи. Це вже не перша передача швидких. Ми вже мали такий захід в липні цього року, який ми передали на Луганську область, інші східні області. Саме медична допомога вкрай важлива є зараз для населення, для людей, які проживають в тилу. На завершення виконання проєкту «Любельщина для України» місцеве воєводство, відповідно до рішення спільного комітету моніторингу програми транскордонного співробітництва «Польща-Білорусь-Україна 2014-2020», зараз програма «Інтерег Некст Польща-Україна 2021-2027» спрямувало 500 тисяч євро грантових коштів для придбання 4 оснащених автомобілів екстреної медичної допомоги, реанімобілів, 4 генераторів електроенергії та медичних матеріалів. Польща робить вклад не лише у перемогу України, а й перемогу добра над злом, а демократії – над тиранією. Ми допомагали і будемо допомагати вам, адже сьогодні українці борються за незалежність усього європейського народу. Усі автомобілі швидкої медичної допомоги нові і, сподіваюся, вони гідно служитимуть медикам, адже вони рятують життя військових та цивільних. Авто обладнано інфузоматом, дефібрилятором, монітором пацієнта, відсмоктувачем, апаратом ШВЛ. ШВЛ. Дефібрилятор, інфузомат, електровідсмоктувач. Все є необхідне, все для роботи, для допомоги, наданням першої медичної допомоги. Також в межах гуманітарної допомоги надійшли кровозупинні засоби, турнікети, перев'язувальні матеріали та електрогенератор.